Зелена вулиця, острівці безпеки та додаткові білі смуги на автошляхах. Як зміни в організації дорожнього руху впливають на загальну ситуацію та стан справ на дорогах? Як на це реагують водії та пішоходи? І що роблять у місті, аби заторів? І що можна зробити, аби заторів стало менше? Про це не тільки ми будемо говорити під час нашої програми «Влада і громада». До студії до нас завітав Олександр Ковальчук. Це начальник відділу безпеки дорожнього руху управління комунальної інфраструктури міста. Тож, шановні глядачі, Олександре Петровичу, ми вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Олександре Петровичу, певно, не секрет, не для кожного хмельничанина, що кількість автомобілів у місті за останні роки побільшала у рази. Тож, що робиться в місті для того, аби от ті тягнучки, затори, проблеми з паркуванням, все ж таки, якимось чином, якщо не вирішити кардинально, то хоча б пом'якшити? Цією справою я займаюся вже багато років. І якщо раніше ми, наприклад, тільки здійснювали там якесь будівництво і ремонти вулиць, або встановлювали технічні засоби регулювання дорожнього руху, і вони працювали, то тепер нам кожного дня потрібно переглядати те, що ми зробили. Інакше рух взагалі зупиняється. Є в нас генплан міста Хмельницького, і досить таки нормальний генплан. І я би хотів, звичайно, як мешканець міста, щоб його чим, ну, по можливості реалізували в ті терміни, які передбачені. Що мається на увазі? Це і будівництво нових вулиць, якихось розв'язок. В минулому році побудована вулиця Січових Стрільців. Це дуже добре. Зараз будується вулиця Мельникова. Тобто йдеться така точкова робота. Добре, якби, наприклад, згідно генплану передбачено там будівництво вулиці Прибузької, з'єднання її із вулиці Капустинського шосе. І таким чином це було б дуже, ну, дуже добре і зменшило б навантаження на вулицю Чорновола і Заводську. Але це воно все пов'язано із великими затратами. Ну, наприклад, вулиця Нижня Берегова колишня, і поряд там теж має бути така вулиця, яка з'єднає вулицю Бандери із вулицею Західною Кожної колись. Я сподіваюся, що я побачу це. То, ну, і це реально може бути. Тому що проєкт робиться, єдине, що потрібно, я думаю, до цього більш, ну, подумати, звідки знайти кошти і все ж таки розпочати ці роботи. Поки що ми займаємося цією мережею, яка існує. Тобто ми робимо капітальні ремонти. Під час цих виконання капітальних ремонтів вулиці по можливості проїзна частина розширюється. Робимо тротуари там, де їх немає. Намагаємося прибрати громадський транспорт на зупинках, робимо заїзні кишені. І застосовуємо те, що мене безпосередньо стосується, це технічні засоби регулювання дорожнього руху. Це і світлофорне регулювання, і дорожні знаки, дорожня розмітка, огорожа. От всі види таких речей. Ну, не так давно з'явилися додаткові, скажімо так, білі смуги на дорогах, так, в Хмельницькому, тобто збільшується пропускна здатність автомобілів, чи, можливо, так би мовити, досліджували, аналізували, чи той потік вже полегшений для автомобілів, ну, звичайно, не години пік, зрозуміло, але, тим не менше, чи вирівнялася там трошечки, в тих об'єктах ситуація? Частина наших магістральних вулиць має ширину там 15 метрів, проспект Міра 20 метрів. Раніше їх будували з тою мовою, що ширина смуги руху буде 3 метри 75 сантиметрів. Такі були нормативи. Державним стандартом дозволили зменшувати смугу руху до 3 метрів. Ми пішли на цей крок і, як побачили, це вже буде практика така загальноукраїнська, загальнодержавна, що ширину смуги зменшено. За рахунок цього в нас виникла можливість впровадження додаткових смуг руху. Тобто от на вулиці Прибузькій, на інших вулицях Свободи, там, де є можливість, ми в минулому, позаминулих роках зробили додаткові смуги для
повороту ліворуч. Всі водії, я думаю, задоволені. Єдине, що нам потрібно, щоб відрегулювати цей лівий поворотний рух. Тобто на всіх ділянках, де є можливість збільшити кількість смуг, ми це будемо робити. Ви ще не говорили про те, що працюєте над збільшенням, скажімо так, і заїзних кишень, які дозволяють, поки здійснюється посадка, висадка пасажирів, іншому транспорту безперешкодно здійснювати рух. Там Подільська, так, в районі першої поліклініки ми маємо дві таких заїзних кишені, до цього їх не було, Степана Бандери. Цьогоріч, я знаю, також є об'єкт, це біля філармонії обласної. Розкажіть, будь ласка, яка тут специфіка, тому що, знову ж таки, ми зупиняємось на тому, що це центр руху, де жвавий рух транспорту. Ну, остання заїзна кишеня, так звана, це була вулиця Тернопільська в районі кінцевої зупинки Катіон. Перед тим були дві заїзних кишені по Львівському шосе на в'їзді в місто в районі районного РЕМа. Але зараз ми знову вертаємося до вулиці Кам'янецької, тому що це у нас найбільш аварійно небезпечна і найбільш завантажена, ну, по суті, єдина магістраль, яка проходить через все місто. І тут і весь громадський транспорт, і весь інший транспорт. Зараз ми думаємо, робимо проєкт, як зробити смугу для... Тобто ми її розбиваємо на 4 смуги, це однозначно, повністю, від Подільської до Пушкіна. І хочемо зробити праву смугу лише для громадського транспорту, так як іде в зустрічному напрямку, так і в сторону вулиці Пушкіна також має бути смуга для громадського транспорту. Заїзна кишеня, вона покращує пропускну спроможність, тому що тролейбуси, автобуси, вони не створюють перешкод для інших учасників руху. Будівництво заїзних кишень пов'язано з тим, що треба виносити підземні комунікації, якщо вони є. Треба переносити електроопори, тролейбусні контактної мережі, і це проблематично, тому що їх кудись треба переставити, і це великі затрати. А на Кам'янецькій вулиці таких мереж дуже багато. Тому, ну, все ж таки, в цьому році ми збираємося, і причому найближчим часом вже розпочнемо роботи по будівництву цієї заїзної кишені. Якщо ми говоримо про смуги руху, так, для водіїв, територію, скажімо так, то, наприклад, проспект Миру чи мікрорайон Лезнева проблем немає. Там дорога досить широка, але створює, певно, такі незручності для пішоходів, тому що ту дорогу потрібно все ж таки перейти. Острівці безпеки також, скажімо так, пішли на такий крок, щоб трошечки полегшити оцей і зробити безпечним перехід дороги. Яким чином, чи цього року щось подібне запланували, тому що знаю, що є в певних мікрорайонах, вже є такі острівці, як вони себе виправдали? Тому що є моменти, коли, на жаль, і водія навіть і цей острівець безпеки не зупиняє. Перші острівці безпеки, які з'явилися і в нас, і в інших містах, дуже, от, дуже часто були випадки, коли на них наїжджали водії. Не тільки не тверезі, і тверезі водії також наїжджали. От, і до цього часу вже у нас на вулиці Свободи постійно збиваються дорожні знаки, які показують перешкоду на дорозі. Тобто це було незвично для наших водіїв. Однак, я вам скажу, що за останній час вже таких аварій стало набагато менше, такі лишилися ці, що нетверезі водії, а таких ще поки що в нас хватає, незважаючи на те, що і штрафи великі, і позбавлення прав, і зараз вже будуть вилучати транспорт. Також я говорив про нормативи, зараз норматив вимагає, якщо дорога має 4 смуги руху, ну, це вважайте, якщо по 3 метри, то 12 метрів, що на проїзній частини. Якщо буде 4 смуги, дорога розбита на 4 смуги, то повинен пішохідний перехід бути або з острівцем безпеки, або це має бути регульований пішохідний перехід. То ми вимушені будемо їх застосовувати і будемо їх застосовувати. Крім того, ми будемо застосовувати припідняті пішохідні переходи. Зараз новий норматив, який раніше називався засоби примусового зниження швидкості, тобто в народі лежачі поліцейські, його відмінили, а ввели новий норматив, який називається засоби заспокоєння швидкості. Це для нас воно буде більш затратне, тому що в нас є декілька припіднятих пішохідних переходах. Почали це з ініціативи МВС на вулиці Зарічанській в районі їхнього обласного управління. Зробили ми на привокзальній площі, там тупікове місце, постійно збивали людей.
Зараз про це взагалі ми забулись, про це місце, там жодної аварії не відбувається. У нас є напрацювання, ми думаємо, як нам покращити ситуацію на Львівському шосе. Тобто йде звуження проїзної частини в районі пішохідного переходу. Таке примусове звуження. Тобто звуження призводить до того, що водій вимушений зменшувати швидкість. Чим більш ширша проїзна частина, тим водій їде з більшою швидкістю. Це на рівні психології людини. Незалежно, чи це населений пункт, чи це за містом, чим ширша дорога, тим водій їде швидше. От. Через то по всьому світу так робиться, і ми будемо робити, будемо звужувати на аварійно-небезпечних ділянках проїзну частину. Діло в тому, що у нас в місті дуже багато світлофорних об'єктів. У нас місто на душу населення, я думаю, найбільше в Україні світлофорних об'єктів. І за це нас якби деякі, особливо водії, критикують, тому що їм періодично приходиться зупинятись для того, щоб пропустити пішохода. Я хотів би просто сказати, що це така хибна думка. І в тих місцях, де у нас немає світлофорного регулювання, навпаки, більше створюється затримок руху, тому що рух пішоходів хаотичний, і їх треба пропускати. Якщо одна людина підійде до переходу, її треба пропустити, потім ще одна, і в результаті треба практично зупинятись на кожному пішохідному переході. Ну, і в кінці кінців це призводить до того, що людина там, вона попадає під колеса. Ми бачимо, всі бачили останню аварію на вулиці Панаса Мирного. Здавалось би, ми все, що могли, зробили. І червона-біла розмітка зебра. І там знаки ми поставили такі, що миготять ввечері і світяться. І освітлення спеціальне на цьому пішохідному переході. І видимість нормальна. І водій, який зупиняється для пропуску пішохода, другий водій просто їде і збиває двох людей. Тобто тут або робити припіднятий перехід, тобто, що вже він механічно має знизити швидкість, або робити регульований перехід так, щоб розділити пішоходів і водіїв. І я думаю, що ми будемо далі йти, ну, по-любому вимушені йти по цьому напрямку. Або забирати пішоходи взагалі з дороги, тобто робити підземні, наземні пішохідні переходи, що зараз, звичайно, що ми не можемо. То в нас дуже багато незадоволених лежачими поліцейськими. Хоча вони відмінені, ми їх знімати не будемо до того часу, навіть на регульованих переходах, хоча вони там не повинні бути, до того часу, поки не припиняться наїзди на пішоходів на пішохідних переходах. То незадоволені самі ж ті водії, які змушені пригальмовувати парі там лежачі поліцейські. Так, ми змушені ставити лежачі поліцейські із-за того, що не пропускають людей на пішохідних переходах. В результаті страждають водії після того. Ну, кожен має замислитись над тим, що його дії призведуть до того, що, що там буде створена якась перешкода. Наприклад, у нас дуже на багатьох світлофорах стоять таблички такі з зеленою стрілочкою, що можна їхати на червоне світло. Але жоден водій чомусь, ну не жоден, може переважно більшість із них не знає про те, чи не хоче знати про те, що якщо його горить червоне світло і ця стрілочка, то він повинен спочатку зупинитись на червоне світло, подивитись по сторонам, дати всім дорогу і тоді лише їхати. От. А у нас, якщо є ця стрілочка, то водій собі він вважає за можливим просто проїхати перехрестя і не зупинитися. От. То ми вимушені в таких випадках знімати стрілочки. Крім того, він має пропустити всіх учасників руху. Є в нас ще одна така територія, це в мікрорайоні Ружична, так, поблизу Хмельничанки, да, так, якщо так узагальнити і адаптуватися до певного місця, також були прохання від людей після певної кількості ДТП, які ставалися за участю пішоходів і водіїв, аби там встановити також, там є нерегульований наразі пішохідний перехід, встановити ще й світлофорний об'єкт. Наразі його там немає, можливо, в чому питання, що гальмує про це, чи він потрібен там, тому що зрозуміло, що люди виїздять з міста, заїжджають у місто от за цей ще об'єкт. Скажіть, будь ласка. Ну, я, наприклад, вважаю, що всі пішохідні переходи на вулиці Кам'янецькій повинні бути регульовані. Дуже багато років люди просять, щоб там, ну і ми бачимо, що там є необхідність зробити цей регульований перехід. Свого часу ми його і зробили із
пластиком нанесли червоно-білим, поставили там світильники, і поставили ті ж знаки, які миготять ввечері на жовтому фоні. Поставили там таке табло, яке показує, вимірює швидкість водіїв, швидкість транспорту і показує цим же водіям, з якої швидкості вони їдуть. Але, бачите, все одно періодично там люди попадають під колеса на цьому пішохідному переході. І в минулому році була петиція, яка набрала більше 500 голосів. Було прийнято рішення виконкому про те, щоб нам замовити проект і провести роботу. Однак заплановано зробити світлофорний об'єкт в першу чергу на вулиці Панаса Мирного в районі кінцевої зупинки і перехрестя із вулиці Залізняка. Район розвивається, там також відбуваються аварії. Досить часто і такий рух хаотичний, неорганізований так, як потрібно. В районі Залізняка, перехрестя Залізняка, взагалі немає пішохідного переходу ніякого, тому що там і раніше і мало хто ходив. Зараз відкрили новий торгівельний центр, будується школа, іде капітальний ремонт самої Залізняка. Ну, взагалі-то ми намагалися останніми роками зменшити швидкість руху на в'їздах в місто за рахунок будівництва світлофорних об'єктів. І ми побудували світлофори на всіх в'їздах. В минулому році на Старокостянтинівському шосе, перед тим на Львівському шосе, на Вінницький, тобто на всіх, на Кам'янецький, кругом у нас є світлофори. Коли людина їде з швидкістю там 90-110 км за межами міста, в'їжджає в місто, для нього здається, що це невелика швидкість. Тобто, от, і ми таким чином хочемо трошки зупинити цей рух. Ви під час програми наголосили на тому, що Хмельницький, певно, одне з небагатьох міст, де є найбільша кількість світлофорних об'єктів, світлофорів. Разом з тим, у нас є такі певні ділянки, де є, так би мовити, такі зелений коридор, зелена вулиця, там вже називають водії, як то, кому фантазія дозволяє. За яких умов водій може, в принципі, безперешкодно, спокійно і, скажімо так, і для безпеки пішоходів рухатися от тим зеленим коридором? Ця історія почалася ще в 96-му році, давним-давно. Ми впровадили зелену хвилю, так звану, на вулиці Кам'янецькій, і цього було достатньо. Ну, на той час була така апаратура у нас, лише на цій ж вулиці ми там доставили, щоб це зробити. Для того, щоб зробити зелену хвилю, треба, щоб всі світлофори, які вони були пов'язані між собою, тобто вони повинні вмикатися системно, тобто через певний проміжок часу, і тоді можна їм задати або зелену вулицю, те, що ви говорили, але зараз вже в нас всі світлофори, всі більше як 120 світлофорних об'єктів, всі обладнані радіостанціями. Тобто ми пішли по цьому шляху, поставили радіостанції, і таким чином тривалий час у нас вона працювала, ця система, по суті, тільки на вулиці Кам'янецькій. Але життя нас заставило повернутися якби обличчям до цього. І, ну, по-перше, що ми замінили всю апаратуру. Крім того, що ми замінили світлофори на світодіоди, ми замінили апаратуру, таку, яка може використовуватись в цій системі. Зробили центр керування. Ну, у них не такий, як показують по телевізору з великими екранами і море людей, але центр є, є комп'ютер центральний. І вся інформація, вона туди сходить, туди передається періодично, і відповідно є можливість програмування системи координації. Самі ми розробляємо, наш відділ розробляє режими регулювання, розробляє зелену хвилю, і зараз ми вже на багатьох вулицях впровадили зелену хвилю. Так зробити, щоб це було ідеально, щоб от водій сів зараз і поїхав по всьому місту і не зупинився, такого це неможливо. Ми робимо зелену хвилю по основних магістралях. Якщо їхати по другорядній дорозі, то можна буде попадати на червоне світло. Ми робимо пріоритетні напрямки, тобто вранці ми направляємо транспорт так, як він у нас їде, з периферії в центральну частину. І так в нас зелена хвиля. А після обіду вже починається роз'їжджатись транспорт звідси з боку Львівського шосе Толстого, їдуть в сторону Заріччя.
І таким чином ми перелаштовуємо, автоматично перелаштовується зелена хвиля з зворотнім напрямком. У нас зелена хвиля зроблена на виїзд з міста. Тобто, якщо ви виїжджаєте з міста, ми хочемо чим скоріше, щоб звільнили наше місто, ті, хто там транзитом проїжджає, то працює хвиля на виїзд. От. А хто в'їжджає в місто, ми навпаки хочемо, щоб вони не перевищували швидкість і не їхали швидко, то в такому випадку за рахунок світлофорів ми призупиняємо рух. Навіть хочемо проводити таке, от є вже в Львові і за кордоном масово, якщо водій перевищує швидкість і зафіксував прилад його перевищення, то йому на світлофорі, до якого він доїде, вже вмикнеться червоне світло. Хочемо це запровадити у нас також на в'їздах в місто, тому що там саме більше перевищує швидкість. Поки що ми працюємо над цим. Тобто, така ситуація вкратце. Добре, я розумію, що, в принципі, намірів багато. Я сподіваюся, що ми в наступних випусках програми обов'язково поспілкуємося про певні зміни, які вже будуть впроваджені, і про ті наміри, які нові будуть з'являтися. Дякуємо вам. Дякую вам за запрошення. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Цікавтесь життям міста, долучайтеся до змін. Нас вмикайте вже у наступних випусках і нехай щастить.